Ми повинні розуміти одну річ. У Росії в планах забезпечити Крим до 2225 мегаватт. Чому це робиться? Це робиться, постає питання розвитку якогось суттєвого промисловості або сільського господарства, там немає зараз. І найближчим часом воно, я думаю, не очікується. Єдине, на що може йти ця електроенергія, це на забезпечення збільшення військового контингенту. От якраз я хотів про це вас поспитати, але ви вже самі почали говорити. Ну-ну. Так, тому зараз, якщо розглядати цю електроенергію, цей енергоміст, ми маємо розуміти, що навряд чи уся електроенергія піде для населення і відключення електроенергії припиниться, тому що збільшення контингенту потребує збільшення енергоресурсів для військових баз, для інфраструктури. І я думаю, що в першу чергу буде забезпечуватись цей сегмент.